У Коломиї збиралися творчі люди Прикарпаття. На базі місцевого ліцею відбулося засідання обласної творчої групи заступників директорів з виховної роботи. Говорили на тему «Варіативні моделі виховних систем загальноосвітніх навчальних закладів». Зустріч обласної творчої групи заступників директорів з виховної роботи планова. До нашого міста завітали 17 учасників цього об'єднання. Освітяни Прикарпаття об'єдналися у таку творчу групу ще кілька років тому. Мають на меті напрацювати різні моделі виховання молоді, випробувати їх та запровадити у життя. Це команда педагогів, яким не байдужа, скажімо, доля нашого майбутнього, наших дітей. Це люди, які прагнуть і які намагаються змінити якось якісно навчально-виховний процес в школі, тобто, скажімо, формувати і розвивати морально-духовну, життєво-компетентну особистість. Творча група вже має результати. Створили збірник науково-методичних матеріалів. Посібник презентували на всеукраїнській конференції з національного виховання, яка пройшла на теренах Івано-Франківщини. Ми напрацьовуємо матеріали і апробуємо їх на практиці і пропагуємо цей досвід іншим, адже в нас 741 заклад в області різних типів, і сьогодні не всі ще десь мають чітку уяву, що таке виховна система школи, класу, учня. Засідання у Коломиї відбулося на запрошення керівництва ліцею. Заклад вирішив поділитися досвідом стосовно реалізації виховної системи. Засідання проходило за чотирма модулями – організаційний, інформаційно-презентаційний, науково-методичний та практичний. Під час практичної частини відбулася презентація моделі виховної системи «Майбутня еліта держави». Цей проект упроваджується за допомогою трьох міні-проєктів. Перші-четверті класи працюють за міні-проєктом «Я родина». П'яті-сьомі класи працюють у міні-проєкті «Я коломиянин», і всі ліцейні групи працюють за проєктом «Я ліцеїст». І на виході ми маємо гарних, компетентних, розвинутих дітей, котрі знають, чого вони хочуть, вони є конкурентно спроможні. І що саме для нас основне, вони є духовно-моральні, у них є на першому місці, а матеріальне десь залишається позаду, що на сьогоднішній день є дуже актуальним. Над проектами учні працювали по кілька років, вели пошукову та дослідницьку роботи, спілкувалися з сучасниками та шукали невідомі факти з історії. Впродовж 4 років ми працювали над міні-проектом «Я родина». Учні вивчали своє генеалогічне дерево, поглибили знання про свій родовід. Ми робимо усе, щоб дитинство і майбутнє наших дітей було прекрасним. Щаслива родина, багата Україна. З давніх давен існувала така традиція. Кожен повинен знати всіх своїх родичів до 7-го коліна поіменно. Наш клас також дослідив своє родинне дерево і родинне дерево свого класу. Щоранку різними вулицями рідного міста ми поспішаємо до школи. Ця дорога для кожного з нас знайома, звична, вона родом з дитинства. А чи задумувався хтось із нас, коли саме з'явилася ця вулиця? Чому вона має саме таку назву? Ким і чим гордиться наше мальовниче місто Коломия? Ці та багато інших питань стимулювали нас до створення міні-проекту «Я коломиянин». Ми також дослідили життя тих видатних людей, долі яких звела їх з Коломиї. Це Іван Франко, Марійка Підгірянка, Кирило Терльовський, Дмитро Ценков. Завдяки цьому проєкту ми зрозуміли, що наше місто найкраще і ми маємо чим пишатись. Ми працювали над проєктом «Я українець і цим я горджуся». Робота над проєктом тривала ще з 2011 року. Цей проєкт є дуже актуальним в наш час, тому що ми бачимо, що втрачається цінність духовного і все йде до матеріального. Ми хочемо цим проєктом, щоб до нас долучилися не тільки діти і молодь, а вся громадськість нашого міста. Працюючи над проєктом, ми проводили опитування серед ліцеїстів, батьків і жителів міста. На питання, чи ви б хотіли, щоб ваша дитина залишилась жити в Україні? Чи готові ви пропагувати Україну за кордоном? Отримані результати нас дуже збентежило, оскільки ми побачили, що люди не хочуть жити, працювати. Крім того, вони не хочуть, щоб діти жили в нас в країні. Гостям особливо сподобалася атмосфера закладу. Кажуть, тут все по-домашньому та по-родинному, легко і затишно. Навчати та формувати маленького сучасного українця варто саме так. Хочеться дуже подякувати власне колективу, ліцею і батькам. І, звичайно, дітям, що вони вміло, так грамотно, працьовито показують свою роботу.